Стихія на Миколаївщині давно минула, однак комунальники подекуди і обласні депутати продовжують розгрібати її наслідки. Хто сніг, а хто причини чергової неготовності області до зимових хуртовин. Миколаївщина знову програла снігопадам, доводиться констатувати обласним очільникам. Облавтодор в екстрені дні завії послуговувався лише 17 машинами, яких катастрофічно бракувало. Доводилось залучати місцеві підприємства, аби підсобили технікою, розповів губернатор області Вадим Меріков. Сам він, до речі, керував процесом із-за кордону. Відпочивав, знаходячись у відпустці. Якщо я не знаходився фізично, це не значить, що я не присутствував при цій проблемі. Вот. Что касается непосредственно ситуации, которая произошла, ну это стихийное бедствие. И такое бедствие происходит не очень часто в Николаевской области, да и в целом в Украине. Заступник губернатора і за сумісництвом керівник обласного штабу боротьби зі стихією Микола Романчук зауважив, зіткнутися довелося із наболілими проблемами. Пального бракувало, а облавтодорівці працювали взагалі у борг. Зарплатню їм не виплачували вже кілька місяців. Тим не менше, роботу штабу оцінив позитивно. Ни одного человека, никто, кто был, я лично проезжал все дороги, ни одного человека не обмороженного, ни одного человека замерзшего. 11 родов, 11 детей родилось в это время, в степи. Ніхто не замерз, дві операції зробили. Вже за кілька місяців на автодорівців чекає ремонт доріг. Однак, чи знайдуться для цього кошти, місцеві очільники не можуть дійти згоди навіть між собою. Йде реформування Укравтодора. І от після цього ми вже будемо розуміти, які цифри є на ремонт наших доріг. От. Я думаю, що... Мы весной начнем ремонтировать наши дороги, которые в ужасном состоянии находятся, а тем более после таких снегопадов и после того, что прошла и тяжелая техника. Но это впереди, бюджет обязательно будет государственный на ремонт и строительство дорог. В бюджете Украины 2015 года утвержден бюджет Украины. Строки Укравтодор нет вообще. Нету сьогодні ставки і денег, і в області нет. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».